Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Як ми і обіцяли, в цю п'ятницю ми проведемо прямий ефір, в якому ми відповімо на всі ваші запитання. Тому ви можете підготуватися та написати свої запитання під цим анонсом, чи підключитися к нашому прямому ефіру на всіх медіаресурсах Одеської єпархії. Це Facebook, YouTube, Instagram та TikTok. І я з радістю з вами поспілкуюся та відповім на всі ваші запитання. Запитань сьогодні безліч та їх дуже багато. Та хочу вам ще нагадати, наверно, вже багато з вас бачили цей ролик, який вийшов на всіх медіаресурсах Одеської єпархії, в якому ми звертаємося дуже важливим посланням до всіх православних віруючих всього світу, всіх православних священників, ієрархів та предстоятелів церков. Тому ми бажаємо, щоб ви нам допомогли в цьому. Від вірян часто ми чуємо питання, як я можу бути корисним своїй українській православній церкві. Та сьогодні така можливість є у кожного з вас. Ви бачили цей ролик на різних мовах світу – італійській, англійській та греческій мові. Та ми звертаємося до вас. Ви можете допомогти нам розповсюджити цей ролик. Багато з наших вірян сьогодні виїхали за кордон та знаходяться в різних країнах світу. Сьогодні ви можете розповсюджити на різних мовах – на італійській, чи на англійській, чи на грецькій мові цей ролик, щоб весь світ побачив, в якому становищі сьогодні знаходиться православ'я в світі та саме Українська Православна Церква. Та пам'ятайте, що маленькі люди роблять великі справи. Тому сьогодні ми можемо цим роликом звернути увагу всього світового суспільства до проблеми Української Православної Церкви, яка вже перейшла всі кордони України та Української Православної Церкви та стосується сьогодні всього світового православ'я. Єдність Святого Православ'я сьогодні під загрозою, тому саме ми, віряни Української Православної Церкви, можемо своєю небайдужістю допомогти нашій церкві та спасти світове православ'я. І так, дорогі брати і сестри, ще раз нагадую вам, цю п'ятницю, 24 березня о 19:00, зустрічаємося у прямому ефірі на всіх медіаресурсах Одеської єпархії, а саме Facebook, YouTube, Instagram та TikTok. Пишіть свої запитання та обов'язково підключайтеся до цього ефіру. Діліться цим відео та запрошуйте друзів прийняти участь у нашому спілкуванні. До зустрічі!